повітряних силах відреагували на знищення двох російських літаків. Командувач Микола Лещук написав у телеграмі, цитую: «Це вам за Дніпро. Горіть у пеклі, нелюди». Він запустив колаж, присвячений роковинам ворожого удару по багатоповерхівці у Дніпрі. Уточнив, поки без деталей, російська ракета влучила у багатоповерхівку у Дніпрі 14 січня. Торік унаслідок теракту загинули 46 людей. Росія втратила одразу два літаки над Азовським морем. Один остаточно, як пише інформагенція РБК України з посиланням на джерела в силах оборони. ЗСУ збили літак далекого радіолокаційного виявлення та керування А-50. Увечері 14 січня він заступив на чергування у районі тимчасово окупованої Кирилівки Запорізької області і зник з радарів. Пізніше пілоти країни-агресорки повідомили про займання і падіння невстановленого повітряного судна. А-50 – рідкісний літак. Окупанти мають на озброєнні лише 9 таких різних модифікацій. Також, як повідомляється, був уражений ще один літак – повітряний командний пункт Іл-22М-11. Він просив посадку в Анапі, евакуації, швидкої допомоги. На борту начебто були поранені. Підбиття російських літаків Україною підтвердив і в соцмережі заступник голови парламентського комітету із питань нацбезпеки Юрій Мисягін. Водночас деякі ЗМІ стверджують, що це російська ППО збила свої ж судна. Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Пане Петре, хороші новини зараз обговорюємо. Скажіть, ви аналізуєте всю інформацію в соцмережах? Зараз не маємо офіційних даних від наших повітряних сил, маємо обговорювати тільки припущення, натяки і пост Миколи Олещука. Скажіть, на тепер який ваш висновок? Що ж приземлило російські судна? Ну, версій може бути дуже багато. Навіть така ракета, як «Самті» в комплектації «Астер-30» має дальність ураження до 300 кілометрів. Тобто це цілком можливо і з технічної точки зору. Плюс не забуваємо, що в наші старенькі авіаційні комплекси, скажімо, такі як «Міг-29», точно успішно інтегрували, скажімо, таку ракету, як «AGM-88 Харм». А можливо, вже сягнули і інших якихось дуже серйозних успіхів у частині інтеграції таких ракет. Плюс розуміємо, що переносний зенітно-ракетний комплекс теж може досягати таку машину на відстані до 7 кілометрів. Що склалося насправді, ну, ми поки що не знаємо. Це все, що зараз сказано, це версії. Але сам факт, що ці дві машини, а одна точно знищена, ну, це, направду, колосально великий успіх. А-50, по-перше, ще дуже дорога машина, коштує поза 330 мільйонів доларів. І повноцінно побудувати таку, як уже пішла туди на дно Азовського моря, вони не зможуть. Так само, як і Іл-22. Це доволі старенька розробка, ще кінця 40-х років. І в цій частині це також для росіян дуже відчутна втрата. Пане Петре, хочу уточнити, а що дає приземлення цих вічнольотів? Ну, або ж, да, перефразую, відправлення цих літаків у вічний польот? Особливо душпульно А-50, тому що це саме та машина, котра підсвічує ракетні пуски. І росіянам все важче і важче буде правильно наводити свої ракети на ціль. Оце дуже серйозно. Утрата в цій частині, це дійсно, ми не можемо переоцінити це явище. Зрозуміло. Ми навіть чули від експертів, від військових, від спеціалістів, що навіть можна говорити про те, що якщо припускати, що це Україна доклалася, що це могли би бути F-16. Ви таку версію розглядали особисто для себе? І з технічної точки зору F-16 міг би упоратися із таким завданням. У нього у комплектації є така прекрасна ракета, яка називається AIM-120 AMRAAM. В одній з комплектацій може завдавати уражень на 180 кілометрів. Плюс сама машина неймовірно маневрова. У неї бойовий радіус поза 500 кілометрів. Дуже висока швидкість, особливо на фостражах, поза 2500 кілометрів. Але ж ми розуміємо, що одна така машина воювати не може. Тобто мусить бути мінімум пара, щоб прикривати одне одного. Але якщо це дійсно так, ну то це більш ніж хороша новина. Але знову ж таки, нам важливо не займатися вгадуванням, а дочекатися офіційної інформації, щоб мати точне підтвердження, щоб не підняти емоційну планку очікувань, що, мовляв, F-16 вже запрацювали, вони вже в нас є, а потім прийде точка, що це не вони, і ми знову будемо розчаровані. Хоча не виключаю, що це можливо. Ну, добре, давайте тоді з іншою версією. Якщо це їхнє ППО, що тоді змусило їх збити свого ж? Ну, це тільки є ознакою того, що вони геть все кепсько із системою свій-чужий.
Тобто, якщо це дійсно їхнє ППО, і вони зуміли збити настільки серйозні машини власними ракетами, ну, то я вже навіть не кажу про те, яка там дисципліна, яка там організація, які там спеціалісти і тому подібне. А якщо ця версія буде підтверджена, і це дійсно так, ну, то підтверджується моя стратегічна концепція, що росіяни рухаються у своєму оборонному укладі до занепаду. І чим більше таких випадків буде, тим краще. Ну, вітається все те, що вони самі приземлюють і не може не вітатися. Ваша правда. Будемо чекати офіційного підтвердження, власне, від наших повітряних сил.